Пан Влад питає: доброго вечора. Як правильно заармувати плиту перекриття холодного горища, яка опирається на дві сторони проліт 5 метрів? А я звідки знаю? Це ви питання, Влад, задавайте своєму проєктувальнику. Я не знаю, яка у вас конструкція даха, яке навантаження, як ви спираєтесь. Вибачайте, це не питання бліц вебінара, це технічне завдання для вашого конструктора. Якщо вам це треба, можете замовити у мене консультацію, я подивлюся ваш проєкт, і на консультації просто зберемо навантаження і зробимо розрахунок. І я вам скажу, який бетон, яка товщина і яка арматура. Звісно, ви можете від балди взяти дві сітки 200x200, 30-та арматура і так далі. Але якщо вам треба дійсно раціональне рішення, ну замовте консультацію, ми зберемо навантаження і розрахуємо. Ну, нема проблеми, це швидко робиться доволі. Тим паче, якщо у вас моноліт, можна порахувати, як оперта на 4 сторони. Це ще зменшує кількість арматури.